Із 10-денної подорожі до Шотландії повернулися 20 дітей із сімей поранених та загиблих учасників бойових дій. Поїздку готували більше за півроку, ініціювали всеукраїнський проєкт у Міністерстві соціальної політики. А на меті українські волонтери, громадські організації та шотландські партнери перш за все мали психологічну підтримку дітей із родин атовців. Шотландська сторона організувала для гостей з України велику розважальну програму. Намагалися якомога цікавіше та змістовніше розповісти дітям про культуру своєї країни. Були і подорожі до історичних пам'яток, і походи до зоопарків та океанаріумів, і прогулянки містом, і численні екскурсії. Мы видели, как на наших глазах менялись дети. У нас тоже было масса вопросов, кого взять в поездку, какой возраст детей, чтобы попал, какая подготовка языковая, нужна или не нужна, из каких семей вот конкретных выбрать. Это был действительно тяжелый выбор. Но все дети, каждый по-своему там что-то нашел и что-то в себе открыл. Было интересно всем по-разному. Это очень важно, в принципе, и для семей погибших родителей, что показывает, что они не одни со своими проблемами, со своим горем. Ну, нам очень повезло с погодой. 10 дней было солнце, вообще не похоже на британский климат. И даже шотландцы все говорили, что дети с Украины привезли солнце с собой. Батьки ж, хоч і скучили за 10 днів за доньками і синами, вдячні за неймовірне дозвілля для них. Адже поїздка в Шотландію – це не просто розважальна подорож, а серйозний знак уваги та психологічна підтримка. Для дітей, я думаю, що дуже великий стимул і якась опора, підтримка така, тому що діти в такому віці якраз нуждаються в тому, щоб побачити, к чому стремитися, побачити, що за рубежом такие же украинцы, там, либо уже граждане других стран, поддерживают Украину, поддерживают ее в нынешних стремлениях. Самі ж діти, втомлені дорогою додому на вокзалі, коротко розповіли про те, що найбільше сподобалося у Шотландії. Все понравилось. Шотландія дуже красива, дуже приємна і дуже англійська. Мне горы понравились больше всего, они такие классные. Зоопарк, вот эта штука водяная, я не знаю, как она. Да, и это. Дружба з Шотландією на цьому не закінчується, як і враження від знайомства з країною та її людьми. Діти з батьками переглядатимуть фотографії, а волонтери разом з ними готують великий звіт, яким поділяться і з нами також. Кирило Бережний, Андрій Лисенко, новини 9 каналу.